Українського політв'язня у Росії Романа Сущенка відвідали дружина та донька. Про це повідомив його громадський захисник Марк Фейгін. Адвокат також оприлюднив листа Сущенка до земляків. У ньому бранець Кремля подякував жителям України за підтримку та висловив сподівання на щасливе розв'язання ситуації, у якій опинився. Нагадаю, у червні Московський міський суд визнав українського журналіста винним у шпигунстві і засудив до 12 років колонії суворого режиму.